У Запорізькій обласній філармонії вихідними завершився симфонічний сезон. Родзинкою завершення цьогорічного 64-го сезону став виступ солістки віденської опери родом з України Вікторії Лук'яниць. А вчора у Києві відбувся концерт Вікторії. Пані Вікторії сьогодні доброго в нас ранку. У студії. Доброго ранку. Як доброго я щаслива ранку. Бути з вами і доброго щоб ранку. Встигла. А як ми щасливі бачити вас у цій Дякую. Студії. Що ви так занесли нас до свого щільного творчого графіку. Ну, я знаю, що через пандемію ви не могли ані виступати, ані подорожувати. Був складний надто час. Як вам зараз повернутися на сцену до глядачів? Прекрасно. Це як таке враження, що знову прем'єра, що знову дебют. Таке враження, що мені знову 19 років. Уявляєте, невже? Як? Так, тому що це надзвичайне щастя спілкування з людьми наживо і енергію відчувати, атмосферу відчувати. Це просто ні з чим не порівняється, ні з якими онлайн-концертами, ні з якими записами. Тому що це ж тепло, ти відчуваєш і навіть не втомлюєшся, навіть віддаєш багато, але ще втричі більше отримаєш від людей, від шанувальників і від публіки. І це прекрасно. Дякую за це щастя, що знову в Європі також з 19 травня вже, слава Богу, є можливість. Відновлюються концерти? Відновлюються, так. Робляться тести постійно перед кожною репетицією, перед кожним, всьому оркестру, всьому хору, всім солістам, безкоштовно. Але тільки, щоб це відбулося, тільки, щоб, навіть якщо це можна не 1700 місць в опері, а 500 поки що всього. Але все рівно ви не уявляєте, як люди зголодніли по духовній їжі справжній, духовній, тому що ми ж всі, ви ж знаєте, не одним же хлібом матеріальним. І тому так важливо зараз, я думаю, для всіх нас. Тільки, мабуть, зараз може і важливо, що це так сталося, ця пандемія. Щоб можна було переоцінити цю. Щоб можна було зрозуміти, що ми без цього жити не можемо. Що ми всі живі, що ми в першу чергу дух, а не тіло. І що це так для нас важливо, емоція, так важливо для нас голос, музика, виставка, література. Все, що нас оточує, це просто і просто обнятися разом. Це ж коли так це довго було розкіш. Не можна. Згодом. Коли так, це розкіш. Бачите, як зараз ми все по-іншому з вами переоцінили так. І зрозуміли. І я думаю, це вже назавжди. Як вас так. Українська публіка сприймала? Ой. Як вам? Чудово. Дозвольте мені сказати одне слово. От зараз ви почали з Запоріжжя. Я ніколи там не була. Об'їздити весь світ, ніколи не бути в Запоріжжі. Таке враження, що я потрапила додому і в свою сім'ю. Настільки люди сприйняли, і за це я мушу і хочу подякувати, звичайно, організаторам агенції Геннадія Мусіна за те, що вони так це організували, мене дійсно так приймали і так влаштували все, що я мусила тільки прийти на репетицію співати і тільки підготуватися і на концерті дійсно співати. Більш нічого не потрібно було. Все інше було зроблено на найкращому рівні. І я все-таки хочу, хоч мені не дозволяє моя менеджер говорити, але це велика заслуга Олени Подольської за те, що так вона мене любить і так оберігає, і так мене такі робить проєкти вже дуже довгий час, можна сказати, мінімум це почалося із проєкту «Зірки в опері», якщо ви пам'ятаєте це, а це був 2010 рік. І вже «Зірки в опері» – це саме в Київській? Це був проєкт, пам'ятаєте, на каналі, на іншому каналі, на 1+1 тоді, коли перемогла якраз Джамала і Пономарьов. Але це була, пам'ятаєте, це коли оперна співачка чи співак і відомий джазовий чи поп-музикант, які співали як Джамала Кармен, допустимо. Чи як Пономарьов співав також Ленського. Тобто це було дуже красиво. Я думаю, що, може, публіка і ваша теж, і глядачі пам'ятають про це. Так, думаю, що пам'ятають. Що ви співали у Запоріжжі і у Києві вчора? Який ваш репертуар? Зовсім різний репертуар. Різний? Зовсім.
Тому що Запоріжжя – це була філармонія, це був оркестр, це був прекрасний оркестр і прекрасний диригент був В'ячеслав Редя, який зараз також отримав, я знаю, нагороду велику. Так його оцінили, і дійсно він так підготував оркестр, що мені потрібно було просто вийти і творити. Але ось там, розумієте, сталося так, що спочатку планувався 19 листопада 19-го року великий концерт у двох відділеннях. Тому планувалося не 7 творів арії, які я співала от позавчора чи позапозавчора, а планувалося мінімум 9-10 на два відділення. Але так, як це був кінець сезону, треба було вибирати, і це п'ятий раз переносилося, уявляєте? Переносимо карантин. І нарешті відбулося. Відбулося. І тому я сказала, пане маестро, вибирайте, що ви вважаєте для вашої публіки буде найкраще. І він вибрав Розіну, він вибрав Мерче, це болеро Єлени із «Сицилійська вечерня». Знаєте, Мерче ді літе, ця арія Верді. Він вибрав, звичайно, Травіату. Він вибрав Пучині, вальс Мюзетти і Лауретту. І це моя вже була така родзинка, я привезла свої ноти. Я просто завжди це роблю. Я співаю завжди на біс український твір. І я заспівала в обробці Людкевича «Ой, співаночки мої». А могли б зараз заспівати шматочок? Ну, в принципі, готували щось інше співати. Ну, якщо хочете, можна спробувати. Хоча так рано без... «Ой, співаночки мої! Ой, співаночки мої! Я зараз вдихну трошки, бо в мене Ну, це так, експромтом, тому що щось трошки інше готувалося, але може ви дозволите. Дозволимо, звичайно. Але дивіться, ця програма вчора у музеї, ви знаєте, книги і друкарства на території Лаври. І хочу подякувати також за вірність пані Валентині Бочковській, тому що ви не уявляєте, як вони мене приймають, і завжди вони навіть за один день готові все зробити, щоб тільки відбулося. То там я співала зовсім іншу програму, тому що як можна співати в Лаврі, бачучи купола, співати Мюзетту чи Розіну. Тому там була норма «Каста Діва». Ну ви знаєте, оця арія, знаєте її, мабуть? Це знаменита. Ну, от бачите, Беліні. Тому що я там спланувала твори, які були як всі, як молитва були там твори. Була молитва Анни Болени вперше. І так я щаслива, що вона вдалась, тому що це для мене був дебют у цій арії і в цій партії. І потім була дуже красива молитва, вона називається «La Vergine degli Angeli», «Богородиці». «Vergine» – це от «Богородиця». Всіх ангелів. Це із «Сила долі» Верді. Молитва Леонори. Теж дуже-дуже вона, як хорал іде, дуже красива. Була остання арія «Адіо дель пасато» Віолети. Потім я співала якраз не Мюзетту, а співала із богеми Мімі, «Прощання Мімі». Тому що я вважала, що це теж буде натхненно саме для цієї зали. І була, звичайно, і моя улюблена «Тихесенький вечір». Але вчора який день у нас був? Вчора була неділя. А ще моє золотко. Ви пам'ятаєте? І оце був якраз сюрприз, який, якщо ви дозволите. Але перед тим, як можна ще? Трошки є часу у нас? У нас є. У нас для вас є. Трошки є часу? Так. Є. Перед тим, як це робити, цей сюрприз, принести, подарувати, я хочу вам сказати, що вчора були з Запоріжжя навіть, приїхали із мої вже, можна сказати, меломани, які після цього сьогодні вранці написали «Київ об'єднує». Уявляєте як? І вони дали саме відео цього моменту, який я зараз
хочу зробити. І ще я хочу подякувати, із Львова люди прилетіли. От Софія Трах, знаменита майстер кераміки. Дивіться, от вчора що вона мені на сцену подарувала? Це ж кераміка, розумієте? Угу. Вибач, я не роблю реклами, це просто мої великі-великі шанувальники. І вони всі сказали, що дійсно Київ об'єднує. І тому об'єднує. І тому, ви знаєте, всі сказали люди, ми будемо вчити слова. Але от дивіться, сьогодні всі знають початок пісні, всі знають кінець пісні, а мій улюблений куплет – це другий. Дозвольте, я його заспіваю. Звичайно. Очі дивляться кани, серце в них перелю, хай розкажуть кохані, як я вірно люблю. Буду мріяти жити на крилах надій, як тебе не любити. Боже, це неймовірно. Дякую вам. Для глядачів скажемо, що в нас аплодують всі, хто знаходиться в цій студії. Це далеко не лише ми, це велика технічна команда, тому що... А ще я впевнений, що навколо всі, хто знаходяться і працюють сьогодні навколо студії, теж чули цей прекрасний спів. Так, мали нагоду насолодитися. Золотко, для мене все живе. Я не знаю, це така моя особлива філософія, що нема нічого пустого. От все-все, кожна стіна, кожний, подивіться, яка краса, кожний плакат. Море. Все навкруги нас живе. Просто треба прийняти і подякувати за те, що ми частинка цього прекрасного світу. Дуже вам дякуємо. Ви з 93-го року живете у Відні. З кінця, так. Да. Як вам кожного разу приїжджати до України? Що бачите, що помічаєте? І як там, у Відні, що чути про українську музику, про українську культуру? Адже ви... Багато чути. Ви знаєте, я коли, як ви сказали, в 93-му році дебютувала в Штатсопер, я була єдина. Переді мною був Анатолій Іванович Кочерга. Більше не було нікого. А ось зараз дуже багато прекрасних наших музикантів. Просто радіє душа, що так багато. І звучить українська мова, звучить українська музика. Це так, багато українських студентів приїжджає також до мене і на мастер-класи, і навіть вчитися до мене в консерваторію. Тобто, що я помічаю в Україні? Я помічаю, і давно помічала це, але зараз ще більше і більше, що, як мій татко говорив, і він зараз чує там, правда? Як це так? Ми давно Європа, ми давно вже світ весь. Ну як можна було так не приймати Україну в Європу зразу ж? От зрозумієте, і у мене така зараз, повірте цьому слову навіть, може це гордість за те, що я бачу людей, які от на вулицях, в залі, людей достойних, людей, які відчувають, що вони на своїй землі, що вони роблять свою справу для своїх дітей, для своїх онуків. Я бачу красиві міста, я бачу прекрасні готелі, я надзвичайно бачу прекрасну кухню українську. Тобто це настільки все смачно. Це не тільки не соромно, а це як взірець. Як треба любити своє і як треба приймати інших з такою щедрістю і з любов'ю. Тому для мене зараз кожний раз мій приїзд – це ще один раз підтвердження того, що Україна – це Європа і світ. Дякуємо вам величезно. Це прекрасні слова. Дякую. Дуже ми вдячні за те, що ви сказали і всі їх почули.